Одна людина загинула, 14 поранені. Ще одного чоловіка шукають під завалами. Такі наслідки нічних обстрілів Миколаєва та області. Більше подробиць розпитаємо моєї колеги Наталії Приходько. Вона зараз із нами на зв'язку. Отож, Наталі, що відомо, які населені пункти атакували московити? Сергію, доброго ранку. З прифронтового Миколаєва у нас ніч сьогодні була гучна, як у місті, так і в області. Війська РФ не залишають нас у спокої, продовжують обстрілювати. На тепер відомо по поранених. Спочатку я хочу розказати те, що у нас відбувалося в обласному центрі, в місті Миколаєві. На тепер відомо, що близько третьої ночі ворог вгатив по серед місті Миколаєва. Ракета лягла прямісінько під у дворі багатоповерхівки, це п'ятиповерхівка. Потужний удар був настільки, удар цей був настільки потужним, що вибуховою хвилею зруйнувало сусідній приватний будинок, а також повибивало всі вікна, двері у цій багатоповерхівці. Внаслідок цієї нічної ракетної атаки 9 людей зазнало травмувань, троє з них наразі перебувають у лікарні. Про їхній стан нічого не повідомляється. Також хочу ще дати слово нашому речнику Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитру Плетенчуку. Він зранку був на місці прильоту у цьому дворі цієї п'ятиповерхівки. Давайте послухаємо його. Сьогодні вночі російські окупанти чергово поцілили в один з житлових районів міста Миколаєва. Як ви бачите, приватну будівлю зруйновано практично вщент. Залишилися люди без даху над головою. Також зруйновано один з під'їздів багатоповерхівки. Встановлюється тип озброєння, яким було нанесено ураження. Було гучно цієї ночі і в не тільки в обласному центрі, а й на всій території Миколаївщини. На жаль, ми маємо одну людину, яка загинула внаслідок технічних ракетних обстрілів. Це чоловік, він загинув у селі Білозерка. Також ворог гатив по селищі міського типу Березногувате. Там ці ракети потрапили у два приватні житлових будинки. Вони зруйновані вщент. П'ятеро людей важко травмовані. Ще одного чоловіка шукають під завалами. Ймовірно, кажуть, що він перебував там, але доля на зараз його невідома. І хочу ще сказати, що у нас вночі було три повітряних тривоги, і від ранку ще повітряні тривоги. І оця затяжна тривога, яка розпочалася близько 10-ї ранку, вона зараз триває на території і міста, і всієї області. І вже в оперативних чатах нам повідомляють, що був обстріляний. Було обстріляне одне місто. Не знаю, можна казати чи не можна. Мабуть, дочекаємося оперативної інформації з офіційних джерел. Три ракети лягли у цьому місті. Людей просять перебувати в укритті, і я думаю, більше інформації нам повідомлять згодом.